Знову до вашої уваги новини міста та області в ранковому випуску телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Поліція вже озвучила перші офіційні версії самогубства Владислава Волошина, легендарного льотчика, який виконував обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту. І чи правда, що на підприємстві вже призначили нового керівника? Про це далі у відеоматеріалі. Самогубство Владислава Волошина викликало чимало обговорень в соціальних мережах та серед громадськості. Мовляв, колишнього очільника литовища ще не встигли поховати, а нового вже призначили. Кажуть, це заступник директора аеропорту Дмитро Денисенко. Та сам він пояснив, на даний час все відбувається в рамках законодавства. На даний момент, по всім законам, на момент, на той срок, которые действуют распоряжение от губернатора о назначении Владислава директором, исполняющим обязанности директора. Вот на этот же срок я, так в отсутствии директора, я имею право подписи и исполнять обязанности директора данного предприятия. Серед імовірних причин самогубства Владислава Волошина правоохоронці виділяють 5 основних версій. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок. Що також викликає питання серед громадськості та журналістів. Выходит, что полиция спустя 3 дня, да, не собирается даже предполагать, что это доведено до самогубства. Хотя все это предполагают, полиция не предполагает. В поліції пояснюють, зараз триває слідство і проводяться експертизи. За результатами версії можуть переглянути. Якщо в ході проведення слідчих дій та експертиз будуть встановлені факти доведення до самогубства, буде можлива перекваліфікація подій на статтю 120 Кримінального кодексу України за доведення до самогубства. Також в столиці біля адміністрації президента України Петра Порошенка відбулася акція за участі декількох громадських організацій. Учасники заходу вимагали відставки очільника Миколаївської області Олексія Савченка. В пам'ять про загиблого героя-льотчика протестувальники запускали вже символічні паперові літаки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час вже стало відомо, що поліція все-таки прийняла до розгляду ще одну версію цій справі, а саме доведення до самогубства. Основна кваліфікація, вона залишилась, але сьогодні слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївської області додатково внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань додаткову кваліфікацію по справі про загиблю Владислава Волошина за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», аби ретельно перевірити всі ймовірні причини, які призвели до трагедії. Це означає, що буде розглядатися ще й така версія. І до інших подій. Одне небо, один світ. В кризовому медіа-центрі міста Миколаєва відбувся брифінг щодо майстер-класу з виготовлення літунів. Це перший етап підготовки до міжнародного фестивалю повітряних зміїв, що відбудеться в селі Трихати з 19 по 21 травня цього року. Літаючи в небі крокодили, восьминоги та жаби – це не вигадка. Це фестиваль повітряних зміїв, який у минулому році просто небо зібрав близько 3 тисяч людей. Рік тому до фестивалю долучились не тільки миколаївці. Найяскравіших повітряних зміїв у небо над Трихатами запустили учасники 8 країн Азії та Європи. Секрет успіху іноземних гостей – в професійності. Тож організатори хочуть, щоб цього року гідно і незвично виглядали і витвори наших учасників. Тому взялися до навчання. Ми хочемо навчити цьому молодь, показати, які вони бувають, які різновиди, які види, в чому особливості їх запусків. Тож підготовку до фестивалю організатори вирішили почати саме з майстер-класу. На нього запрошують студентів училищ, коледжів та університетів. Серед тих, хто навчатиме молодь робити повітряних зміїв, керівник гуртка науково-технічної творчості Анатолій Пахомов. Каже, на його заняттях створюватимуть яскравих літунів на будь-який смак. Їх багато різних класів. Перший – це плоскі, там, незалежно від форми, коробчаті, міні-змії.
мягкие змеи и еще много разных, кто что придумает. В принципе, летает все, его надо тут до ума доводить только. Безкоштовний майстер-клас для учасників фестивалю відбудеться 24 березня з 11 до 16 години в аудиторіях Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. Тож обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.